У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї тривають останні приготування, адже завтра, після двохмісячного карантину, музей прийматиме перших відвідувачів. Вже дуже скучили, по-перше, за своєю роботою, і нарешті ослаблення карантину дає можливість нам вже приймати відвідувачів до нашого музею, і ми дуже на них довго чекали. Звичайно ж, треба піклуватися і про безпеку наших співробітників, тому кожного ранку ми робимо скринінг температурний і обробляємо руки, і маємо особистий захист, навіть спілкуючись один з одним. Що нового можна буде побачити в музеї, які заходи безпеки треба дотримуватися, розповів Віктор Сабалдашов, старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Музей підготувався до того, щоб забезпечити як працівників, так і відвідувачів засобами індивідуального захисту, скринінговою методикою. Поки що ми працюємо у трішки обмеженому режимі, групи до 5 чоловік. Тим не менше, ми повні нових ідей і у соціальних мережах ми кожного разу викладаємо нові новини, відеосюжети про життя нашого музею. Це будуть різноманітні інтерактивні авторські екскурсії для дітей шкільного віку, для студентів вищих навчальних закладів та для індивідуальних відвідувачів. Також через карантин довелося перенести акцію «Ніч в музеї», яка традиційно відбувається 18 травня. Відвідати музей можна усі дні тижня, крім п'ятниці з 10:00 до 18:00 години. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.